Молитва нехай вийна до тебе, наче фімігом, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний край. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей. Ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами. Радість і мир ти дарував, життя за людей ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Твоєму слові живому ти для людей знання нам дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них мирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам наяви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами. Радість і мир ти дарував, життя за людей ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, цією молитвою, піснею про Україну. Бо Україна – це наша мама, це наша сестра, це наша донька, це наша любов і це наше кохання. Це наша земля, це перемога, мир, це наша свобода. Звершуємо подячну і прохальну молитву сьогодні. І починаємо наш молитовний, щоденний молитовний марафон у ваших, наших наміреннях за Україну, наші сім'ї, родини, за українське воїнство, за перемогу, за справедливий переможний мир. За поранених, полонених, безвісти зниклих, один за одного, у всіх ваших наміреннях, про які ви пишете, і ми разом звершуємо цю спільну молитву. Також за молитовну групу Боже милосердя. І уважно читаємо, молимося один за одного, бо в цьому сенс спільноти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Все добрий Боже, з цілого серця, дякую тобі за всі ласки і добродійства, якими ти нас наділив сьогодні. Дякуємо за ласку сотворення, дякуємо за ласку відкуплення, дякуємо за ласку освячення, дякуємо за те, що ти зранку збудив нас зі сну, щоб ми цілий день прославляли тебе, нашого Бога. Відкрий, Господи, наші уста, дай, щоб ми гарячим серцем прославляли твоє пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Боже мій, я твердо вірую, визнаю все те, що ти як відвічна правда об'явив. Чого нас свята твоя церква вірити навчає, бо ти ані сам помилитись не можеш, ані нас не можеш провадити в блуд. У тій вірі бажаю жити і умерти. Умилосердися, Господи, над душами померлих братів, сестер, тих, що жили з вірою, в надії осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу твого обличчя, бо ти є істинне прагнення, невказана радість, і ми тобі славу висуваємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, навіки вічні. Амінь. Найласкавіший Ісусе, любителю душ, благаємо тебе через конання твого пресвятого серця, через терпіння твоєї пренепорочної матері, обмий у свій крові всі грішники усього світу, що вмирають, тих, що сьогодні мають померти, вмираючи серце Ісуса, змилосердись над помираючим. Амінь. Прости ж мені все добрий, Господи, а я щиро постановляю більше тебе не зневажати. Може, цей день, який я вже прожив, останній в моєму житті. Тому ще раз прошу тебе, всемилосердний Небесний Отче, помилуй мене, даруй мені ласку, щоб смерть не заскочила мене несподівано. Даруй ласку, щоб я міг приготуватись дорогу на страшний твій суд, осягнути те вічне щасливе життя в небі, яке ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей. Ісусе Марію, Йосифе, вам віддаю душу мою і тіло. Ісусе Марію, Йосифе, будьте при мені в останній хвилині мого життя. Ісусе Марію, Йосифе, хай у вашій приявності вийде душа моя з тіла мого. Амінь.
Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Безчесла нагрішив, Господи, прости мені. Боже, вічний царю, всякого створіння, що сподобав нас до цього часу дожити. Сподоби нас, щоб ми не грішили ділом, словом, думкою, вчинками, рішеннями. Очисти нашу грішну душу від всякої скверни тіла духа. Дай нам, Боже, в цю ніч спокійний сон, щоб зранку прокинулись, славою величали Тебе. Охорони нас, Боже, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють нас, і похоти лукавих, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благого Царя, блага Мати, пречиста і благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на наші грішні душі, і Твоїми молитвами настав нас на благі діяння, щоб останок нашого життя ми прожили без гріха, і через Тебе рай знайшли, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна, Бог на віки вічні. Амінь. Ангели Христові, хоронителю наш святий, покровитель душі і тіла нашого, все нам прости, чим ми згрішили сьогодні, думкою, словом, вчинком, рішеннями. Щоб ми не прогнівили Тебе, Боже, але молись за нас грішних, недостойних рабів, щоб стати нам достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа нашого Ісуса Христа і всіх святих Твоїх, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Дорогі друзі, Христі, дорогі молільники, як завжди, наша друга частина молитовного марафону – це наші духовні роздуми. Сьогодні будемо роздумувати над Євангелієм від Йоанна, розділ 15, вірш 17, 16, 2. «Ось що вам заповідаю, що ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене ще він перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу? Ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони, то нині немає їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і отеця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що й ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так ось бачили і зненавиділи і мене, і отця мого. Але щоб здійснилось слово, яке в законі їхньому записано, зненавиділи вони мене без причини. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця, Духа істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете. Ви бо зо мною від початку. Повідав я вам те, що ви не зневірились. Виключать вас із синагог. А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові». Дорогі друзі, нам сьогодні Господь в цьому євангельському тексті говорить про великі випробування, великі страждання, які чекали його апостолів та учнів, та всіх його послідовників, та які чекають кожного з нас, християн, не тільки священників чи священнослужителів, а всіх, хто йде за Богом в сьогоднішньому часі. Христос нам каже, наче заповіт, «Переслідували мене і будуть переслідувати вас». Та водночас додає такі певності, знаєте, такі гарантії, що учні зуміють в тих випробуваннях бачити сенс, оскільки прийде до них Дух Отця, тобто Святий Дух. Так і сталося. По смерті, по воскресінні, вознесінні прийшов Святий Дух, і в них пропав страх. Вони почали не просто проповідувати різними мовами і пішли по світу поширювати Божу церкву, а стали мужніми, стали кріпкими, бо до того боялись, повтікали, замкнулись і сиділи по домівках. Пам'ятаємо про це дуже важливо. Він – Господь, утішитель, єдиний справжній знавець серця і душі кожної людини. Він приносить тіху всім, хто перебуває в скорботах, стражданнях, переживаннях, сповнюючи силою прямувати всіх нас наступним шляхом далі. Тому, будучи свідомими переслідувань, як вибрані від світу, не біймося їх і ми. Не біймося жити, бо ми теж є свідками Христовими, апостолами сьогодення. Адже ми покликані бути переможцями. Переможцями не тут на землі, а переможцями в небі. Бачите, Ісус починав: «Любіть один одного, бо любов кріпить кожного з нас. І вас, і мене ненавидів світ, бо ми прийшли змінити цей світ».
завжди, як дивимося на людей, людям і людському серцю, оку, язику, вуху приємна завжди похвала. Навіть якщо це неправда, якийсь політик, президент, дипломат любить тільки позитивні новини, а не негативні. Навіть якщо вони є брехнею, навіть якщо вони є обманом. І він навіть про це може знати, але вдає вигляд, живе не реальним часом, а таким віртуальним чи паралельною реальністю. Це любить людське вухо, це любить людське серце, бо спокуса гріха сатана нас так спокушає. Але мало хто любить правду, навіть як ця правда сказана мудро, помірковано, виважено, тонко, дипломатично. Все одно людина не буде любити цієї правди. Христос був у цей час революціонером. Він ламав їхні архаїзми, стереотипи життя. Він казав правду, чого тільки було варте вигнання з храму торговців, які зробили з дому мого Господа, як казав Ісус, зробили ринок, зробили базар. Сьогодні в Європі також бачимо, як здаються храми в оренду, зносяться. Навіть храми Франції 16 століття, історичні архітектурні пам'ятки державного, локального, регіонального значення. Бо нема священників, нема покликанів. Іде свого роду занепад церкви. В історичному часі все повертається, так буває. Спочатку є великий сплеск, піднесення, ентузіазм, ейфорія, потім така собі нейтральність, стагнація, середній, медіум рівень, а потім занепад. І все воно йде по колу. Десь на одному материку і в одній країні християнство більше розвинено, в той час майже не розвинено, а десь взагалі занепаді чи немає. Але через 20-30 років, півстоліття, століття, воно змінюється навпаки. Такий закон часу. Христос каже, що переслідували мене і будуть переслідувати вас. Апостоли ще тоді не розуміли, що кожен з них, крім Йоанна, цього автора, цього Євангелія, улюбленого Христового сина, учня, що всі вони загинуть мученицькою тяжкою смертю. І по-людськи ще більшою смертю, ніж Ісус. Апостол Петро, наприклад, був розп'ятий догори ногами на хресті. Тобто це ще більша агонія, це ще більші нелюдські невимовні муки, це ще більші страждання. Мене зненавиділи і вас зненавидять. Правда нікому не зручна. Сьогодні з нас, простих людей, мало хто говорить правду один одному. Всі люблять політику подвійних стандартів. Всі люблять лукавство, всі люблять лицемірство. І це не говоримо про вищий політичний естеблішмент, чи олігархів, чи корупціонерів. Це ми говоримо про нас, християн, простих людей. Це ми говоримо про наші сім'ї та родини. Але Господь каже, прийде утішитель, цей дух істини, який наповнить вас. Тоді ви будете свідчити. Тобто свідчити і поширювати Боже Слово. Тоді ви будете місіонерами, тоді ви змінитесь, тоді ви будете іншими. І каже Господь, вас будуть виключати з синагог, будуть гонити з церкви, будуть гонити з храмів. Бо, можливо, частина священнослужителів перетвориться не на добрих пастирів, а звичайних робітників. Не будуть служити, а будуть сприймати як роботу священство. І будуть проганяти інших священників, які хочуть чогось більше, які є ревніші, завзятіші в молитві. Так, можливо, і настануть такі часи. Певні знаки цього ми вже бачимо і сьогодні у світових церквах. Тому сьогодні маємо кріпитись на дусі. Маємо з кожним днем все більше і більше викликів. Перший виклик – це війна. Війна Росії проти нас, їхня загарбницька агресія. Триває визвольно, справедлива оборона, війна нас, України, українського народу проти загарбників, проти окупантів. Тому молімо, чуваємо намірні України, українського воїнства, знаного, незнаного, на ім'я і обличчя кожного українського воїна. І пам'ятаємо, після ночі настає день, після темряви настає світло, після дощу настає сонце, ось ця веселка, яка сповіщає невимовну радість, чийсь прихід, яка сповіщає інший час. І все буде, бо якщо ми з Богом, то хто проти нас, нам завжди каже святий апостол Павло у своїх посланнях. Бо той, хто любить правдиво, як і в сімейному житті, так і в особистому християнському житті, насправді ця любов пізнається в кризі, в біді, в труднощах, хворобах, фінансових скрутах, фізичних переслідуваннях, в певних втратах. Не тоді, коли нам все добре, ми в комфорті, в літеплих, гарних умовах, а коли є справжній кризис, кризис професії, кризис віку, кризис душі, кризис фінансів, кризис тіла, якісь хвороби, та й навіть військовий час. Всі ми бачимо
дружин, дочок, матерів, які дивляться на мобільний телефон кожного вечора, кожної ночі, кожного ранку і дня, і не сплять спокійно. Це природній стан переживань. Чекають вістки від сина, чоловіка, брата, внука. І навіть бояться піднімати телефон, руки трусяться з трепетом, коли бачать, що хтось дзвоне. Лиш би був живий, лиш би повернувся, лиш би перемогли. Тому в цих наміреннях молимося. Духу Святий Утішителю, під час труднощів, конфліктів, випробувань, страждань, терпінь, нагадай мені, нагадай кожному з нас про сутність життя, головний сенс життя, що земне життя є тимчасовим, минучим і швидкоплинним, і наша мета – осягнути небо, осягнути святість, бути поруч з тобою і твоїми учнями в Царстві Божому. Тому провадь нас до перемоги на духовному фронті, щоб ми вберегли і зберегли свою душу і посвятилися тобі тут та там, як в земному, так і небесному житті. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби тебе життя подателю, прийди і селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благій душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого, із Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцу, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Перше славне таїнство – воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи, не бійтесь, знаю, бо що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо він воскрес, як сказав був. Ходіть, гляньте на місце, де він лежав. Молімось за єдність військово-політичного керівництва України, за головнокомандувача і начальника президентів, поранених, полонених, безвісті зниклих, про їхні віднайдення живими, повернення, оздоровлення, зцілення, за перемогу, справедливий, переможний мир, за наші сім'ї, родини, за те, щоб Україна була християнською державою, за кожного з вас, хто зараз молиться. Ми уважно читаємо молитовне прохання кожного і творимо цю спільнотну молитву разом один за одного.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Святий мученик Харлампію, покровителю сьогоднішнього дня, моли Бога за нас, грішних. Друге славне таїнство Вознесіння Господнє. А як Ісус благословив їх, віддалились вони від них і став возноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулись з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час в храмі, справляючи та хвалячи Бога. Молімося за всіх, хто нас просив про молитву, за навернення закам'янів грішників, за державний світський провід, за добрих священиків, сповідників, духівників для нашого народу, за потребуючих в'язнів, за розв'язання вузлів тих, хто цього потребують, за сім'ї конфліктів, сепарацій, розлучених, за тих, хто живуть на віру, аби взяли церковний шлюб, за охрещення неохрещених, за тих, хто переживає душевний, психологічний неспокій, про їхнє зцілення. У всіх ваших наміреннях, які ми уважно читаємо, молимося за вас всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашей. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашей. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Третє славне таїнство розважмо над зісланням Святого Духа. Аж ось залунав з неба шум, неначе подув бойного вітру, і сповнив весь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені, мов вогонь, язики, і сіли на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух додавав їм говорити. Молімо за чесноту віри, надії, любові, за щасливу смерть, вічне спасіння, щоб покати доброту, людяність в нашому житті, а не гордість, егоїзм. Молімося за всіх зражених, зранених, за тих, хто чинить святотатство, богохульство або навернулись, за розуміння значення в нашому житті сповіді, Євхаристії, читання Святого Письма, служби Божої, щоденних молитов. Молімо за молитовну групу, Боже милосердя, один за одного в ваших наміреннях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого Божого милосердя. Святий священомученику Харлампію, покровителю сьогоднішнього дня, моли Бога за нас грішних. Четверте славне таїнство Успіння Пресвятої Богородиці. На безсмертне Твоє Успіння, Богородице, Мати Життя, апостоли розсіяні по всьому світу з'явились разом і стали коло Пресвятого Твого тіла і, почесно поховавши його, голосом Гавриїла співаючи виголошували: «Радуйся, Богодатна Діва, Мати Пречиста, Господь з Тобою». Молімо за зцілення всіх узалежнених, за ненароджених, за вмерлих, абортованих дітей, за тих, хто хоче робити аборт або самогубство, аби Боже проведіння їх просвітило, вони навернулись. За тих лікарів, які роблять аборт, аби покаялись і більше цього не робили. За мудрість кожного з нас в нашому щоденному житті. Подяку Богові за все, що маємо, посідаємо. За всі ваші намірення, які ми уважно читаємо, молимося разом один за одного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Святий священомученику Харлампію, моли Бога за нас грішних. П'яте славне таїнство, прослава Марії в небі. Заспіваємо Давидову пісню, вірні, дівственні невісті, матері всіх царя Христа. Праворуч тебе, владико, стоїть цариця, зодягнена в золоту тканину і оздоблена божественною красою. Молімось за всіх померлих, душі в частилищі, за померлих священиків, невинноуб'єних, світських, цивільних, наслідок російської агресії, за померлих воїнів, які віддали життя за кожного з нас, за померлих рідних, близьких,
за всіх нас, що молимося, 177 людей, щоб вимовити і заслужити у Бога праведну християнську смерть, сповіддю, з покаянням, причастям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Святий священомученику Харвампію, покровителю сьогоднішнього дня, моли Бога за нас, грішних. За з'єднання всіх церков, що було одне стадо і один пастир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Достойний вістину тебе величати, всеблажену і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів, незрівнянно славнішу від Серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословена. Пресвятає Богородице, спаси нас, пресвятає Богородице, спаси нас, пресвятає Богородице, спаси нас. Дорогі в Христі, дякуємо за цю спільно звершену молитву. Ми повертаємося на численні ваші прохання, і так, що всім зручно, вже всі звикли до молитви щоденного молитовного марафону о 22:00. Тому завтра о 22:00
Будемо молитися, котре не втомлюємося вам дякувати та просити. Завдяки вам зібрано 2,5 тисячі гривень на подарункові бокси. Подякую вчителям християнської етики для 16 осіб з 10 областей України, які продовжують далі свою працю творчої робочої групи. І безкоштовно по-волонтерськи, в позаробочий час, в позаурочний час пишуть статті на випуск, щоб ми далі видавали посібники з 1 по 12 клас. Хочу їм віддячити, зробити приємність. Всі бачать готовий продукт. Але не знаю, скільки нервів, діалогу, дебатів, зусиль, часу іде, щоб зібрати всіх, щоб зробити оцей готовий продукт. Хочемо їм зробити приємність, щоб вони мали мотивацію далі творити цю Божу справу. Бо сьогодні навіть в Україні за 10 тисяч ніхто не хоче працювати. Не те, що щоб щось зробити справді добре, та ще й таку велику справу. Тому звертаюся до вас про допомогу разом з молитовною групою Божим милосердням та я особисто. Хто має спроможність, можливість та бажання задонатити, скласти пожертву, номер картки вказаний в назві цього ефіру під час всіх прямих трансляцій та в коментарях під час молитви. Наша молитва завжди буває і буде безкоштовною у всіх ваших наміреннях. Ми завжди молимося за всіх вас, і жертводавців, і всіх, хто молиться, щоб Бог дарував вам здоров'я, духовні ласки, тілесні та провадив на всіх стежках вашого життя. Молитва за жертводавців. Захисти нас, Господи, силою чесного, животворного Христа від усякого зла. Амінь. Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі. У руки Твій наш Божий, дим душі і тіло, все наше життя. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Весь числа нагрішив, Господи, прости мені. Ослаби, відпусти, Боже, про грішня наші, вольні, невольні, свідомі, несвідомі, що в думці, слові, наміру, вчинка, діях, рішеннях. Все нам прости, бо ти благий, все чоловіколюбець. Ми тобі славу воссуваємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва за сім'ю. Господи, учини наш дім гніздом твоєї любові. Хай у ньому не буде жодної гіркоти, бо ти благословляєш нас. Хай у ньому не буде жодного егоїзму, бо ти підбадьорюєш нас. Хай у ньому не буде жодної помсти, бо ти прощаєш нам. Хай у ньому не буде жодної самотності, бо ти є з нами. Нехай ми пізнаємо, як зустрічатись з тобою у щоденному житті. Нехай кожен ранок буде початком ще одного дня посвяти і пожертви. Нехай кожен вечір зустріне нас ще більше об'єднаними любов'ю. Перетвори, Господи, наше сімейне життя, яке ти вирішив об'єднати у сторінку повну тебе. Господи, доглядай за нашими дітьми, щоб вони могли бути такими, як ти хочеш, щоб вони були. Допоможи нам навчати і вести їх твоїми шляхами. Нехай ми звертаємось один до одного за взаємною втіхою. Хай ми зможемо віддати найкраще, що у нас є, щоб бути щасливим дому. І коли настане великий день зустрічі з тобою, даруй нам, щоб ми могли бути раз і назавжди об'єднані з тобою. Амінь. Мати Божа, Цариця Небесна, спаси і збережи Україну. Покрий святим омофором всіх українських воїнів, волонтерів, медиків, парамедиків, людей доброї волі, всіх, хто захищає неньку батьківщину Україну. Будь заступницею і захисницею для всіх нас кожну хвилину. Хай твій покров стане міцнішим за сталь, його не зможе пробити ні куля, ні осколок, ні жодна вража зброя. Зроби захисників України невидимими, неув'язвимими для ворога, для снайпера, для вражої техніки, бо твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Посвята наших місць, сіл, сімей, родин, домівок, воїнів під покров Пресвятої Богородиці. Царице наша преблагая, надія наша Богородиця, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радосте скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним. Провадь нас недосвідчених, ти ж, бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, Божа мати, бо ти нас охорониш і
захистиш по всі віки. Амінь. Дякуємо за цю спільно звершену молитву. Чуваємо, молімось, намірення наших сімей і родин, один за одного, ваших намірення. За молитовну групу Боже Милосердя, за знаного, незнаного на ім'я обличчя українського воїна, в окопі, штурмі, про збереження його життя і здоров'я, про перемогу, справедливий переможний мир. До зустрічі завтра на спільних молитвах. Богом благословений, всім нам мирної ночі. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу.